Пояснення. Я вирішив озвучити на українську мову момент із дронов-вбивць. Якщо ви хочете, щоб я повністю озвучив ці серії, то давайте хоча б наберемо 10 переглядів і 3 або 2 лайка. Ну і після цього я озвучу перший епізод і викладу на канал. Приємного перегляду. Узі? Ти виглядаєш... Сталося щось погане. Я міг би допомогти. Але ти, напевно, не хочеш мене бачити. Ні, я... Мені б знадобилася допомога. Твоя. Якщо ти підеш... зі мною. Стильна парочка!